Стація 13. Ісуса здіймають з хреста. Знімали з Христа твоє божественне тіло, обставини вказували, що похорон Сина Божого буде дуже скромним. Ця суєта пригадує мені чесноту простоти і скромності. Я живу у вибагливому і складному світі. Дуже часто світова мудрість мене так поглинає, що моя поведінка стає поверхова, дріб'язкова, лицемірна, штучна, особливо у стосунках з приятелями, співробітниками, навіть з ріднею. Будучи таким, я завдаю шкоди собі і іншим. У своєму житті мені треба навчитись любити простоту, бути простим і покірним. Ти був таким, Господи, таким і я бажаю стати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, які ми хоч видувачі в нас. І не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиче, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена від лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя дус наса. Вище на зорі наймення, Ісус Спаситель, Він же цар миру, Еммануїл, Бог є з нами, Відкупитель, Слово життя.